наша група прямує до селища Благодатне. Півтора роки воно перебувало під окупацією. Зараз до лінії фронту приблизно 7,5 кілометрів. Це гранична дистанція стрільби міномета 120-го. Але зазвичай вони на граничну дальність не стріляють, проте будь-яка інша артилерія дістає. Райцентр Волноваха тут приблизно 50 кілометрів. Відповідно, там знаходиться найближча залізнична станція. Отже, дістатися в Благодатне можна лише автомобільним транспортом. Тут був продовольчий склад москалів, бо жити тут явно неможливо. Стоїть такий сморід, на жаль, камера цього не передає. Тушенка російська, сьогодні українська, вони з собою понавозили. Консерваторія вкусна, свіжий з капустою борщ, вегетаріанський, тільки ізбране. Ось таку подібну картину ми спостерігаємо в кожному дворі. Немає жодного вцілілого будинка, сарая чи кухні. За офіційними даними, до повномасштабного вторгнення тут проживало близько 500 осіб. Поки що упродовж години ми не зустріли жодної людини. Ну це і не дивно, бо жити тут нема де. Будинок культури селища Благодатне. Оцей прапор встановлювали під час його звільнення. Слава Україні! Слава! А оце актова зала будинку культури. Звісно, нічого не залишилося. Вон ще глядацькі ряди трошки є. Кажуть, русські своїх не бросають. Ще два тіла лежить в повній амуніції. І там внизу ще одне. До приходу руського миру тут був будинок престарілих. Приблизно на сотню мешканців. Зараз майже нічого не залишилось від нього. Православний руський мір зі своїми скрепами не пощадив навіть церкву, яка була обладнана в цьому будинку. Повертаємось додому.